З листопада в Україні діє нова система нарахування субсидії. Розпочався прийом робіт на художній конкурс «Подорож Україною». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернєвська. В Україні діє нова постанова щодо призначення субсидій. Хто тепер має право отримувати допомогу від держави? Дивіться далі. Антоніна Яковенко прописана у квартирі зі своєю донькою, яка вже 2 роки працює за кордоном. У травні жінка зверталася до управління соціальних виплат, аби отримати субсидію, але їй відмовили. Відтепер, за умови офіційного працевлаштування доньки за кордоном, Антоніна може отримати субсидію. Квартира трьохкімнатна, малогабаритна. У минулому опалювальному сезоні у мене була субсидія. Я оформляла і суттєво, особливо коли опалювальний сезон і опалення, але я платила там десь приблизно 1/3 від того, що фактично назначалося. По всіх комунальних платівках. Антоніна вже написала заяву на отримання субсидій за новими правилами. Також з 1 жовтня право на субсидію мають громадяни, які перебувають у місцях позбавлення волі або на обліку в наркодиспансері. Змінилася і площа, на яку призначається субсидія. Якщо раніше це була загальна площа квартири 120 квадратних метрів, а на індивідуальний дом 200 квадратних метрів, то зараз це опалювальна площа. Тобто загальна площа може бути більше. Не отримують субсидію громадяни, які мають заборгованість по сплаті аліментів більше, ніж за 3 місяці. Відповідно до єдиного реєстру боржників, котрий існує в Україні, субсидія не призначається, якщо у члена сім'ї домогосподарства є заборгованість по сплаті аліментів. Ця інформація береться з єдиного реєстру боржників. Змінилося і правило призначення субсидій для студентів, які мешкають у гуртожитках. Раніше в законодавстві було, вони враховувались доходи і батьків, тому що діти неповнолітні навчаються в навчальних закладах, і враховувались доходи батьків. Зараз тільки доходи студентів, доходи батьків не враховуються. Також змінено перелік доходів, які враховуються до субсидії. Відтак, грошові перекази, якщо ви бажаєте отримати субсидію, тепер потрібно декларувати. А от аліментів це не стосується. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві почали приймати дитячі малюнки в рамках міжнародного конкурсу «Подорож Україною». Про це повідомила організатор заходу Анна Павловська. Суть конкурсу полягає в тому, що діти, які проживають на території Миколаївської області, повинні намалювати найкрасивіше серце України. Автор кращої роботи відправиться до столиці Словенії – Любляни на презентацію тематичного фільму. Для переможця організують екскурсії містом, кращі роботи та також представлять в Голодній бібліотеці Республіки Словенії. Проект підтримує посольство України в Республіці Словенія, Миколаївська обласна адміністрація та управління освіти Миколаївської області. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. А випуск новин дивіться за півгодини о 8:30. Не перемикайтесь.